ось така берегова лінія стара відкрилась на Балабинській затоці. Стара лінія, чому зрозуміла, тому що її окреслює чітко пні верби, яка тут колись росла. Оце все було дном. Затопленим дном. А зараз тут от така старе, о, затока стара Балабинська. Вернулась до колишніх своїх. Так, тут обережно треба пройти, бо тут таке багно. Що можна провалитися? Вернулась до своїх обрисів стародавніх. Точно відповідає обрисам. Практично, бо верби чітко по берегу пні. Чітко. Зараз пройдемо далі. Подивимося, наскільки воно точно окреслено. Тут уже стіною стоїть майбутній ліс. Сокор, верба. Вже зростом, як я, метр 70, вже точно є, навіть далі ще вище навіть. Це всього-навсього за один сезон. Точніше, навіть менше, ніж за один сезон. Це в червні, 6 червня, вона почала сходити, вона зійшла, і це за кілька, зараз. Вересень 29. Ось така рослинність вже утворилась. Та тут є екземпляри верби, які навіть значно вищі, під 2 метри. Ось все. Ось все тут вже темніє. Така от Балабинська затока. Там на тому боці Балабини. Ось так от воно йде. Воно там зараз трошки зазумлю. Десь там зараз різкість знову. Ось там от Балабини. Це такий старий берег Балабинської затоки. Зараз я там трошки вийду ближче, покажу, скільки це відстань від того різоводу, що був, коли було водосховище. Ну, все характерні пні. Старої такі достатньо потужних верб. І крупні дерева. Чиста вода дуже, прям прозора, купа риби, птахів, море. Все заростає вербою, сокором, прям стіна, от стоїть стіна. Просто стіна, непрохідна абсолютно. Тут сон, до верби вже 2 метри, навіть більше 2 метри. Швидкість зростання просто колосальна, наскільки воно швидко зростає. Це ведучий мунт, мабуть. Тому що взагалі прирост верби начебто менший. Це ми йдемо зараз. Ось там от берег болота. Гатки стоять. Зараз покажу. Воно гатки, якщо видно. Біля тих дерев берег був. Високих.